зачитує тимчасово виконуючий обов'язки начальника патрульної поліції міста Маріуполя, департаменту патрульної поліції МВС України, лейтенант поліції Віталій Горкун. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, слава Україні! В повній мірі не виконають мінські соглашення і не будуть встановлені. Щоб ніхто в обморок не падав, були сильні, як звичайно. Господин посол Ян Тамбінський, наш великий друг і помічник. Шановні пані та панове поліцейські, шановні з Маріуполі за час останнього року. І бачу за цей час, які другі партнери України поворотку це пан. На цьому урочистий А почему у вас? А, это в общем по Украине, да, це, ну, номера у вас идут. Вы можете разговаривать между собой. Спасибо вам. Thank you.